Сьогодні у Центрі громадськості та національних культур відбулася зустріч з жителями міста. За участі працівників міської ради та керівника лікарні Святого Мартина, Євген Мешко розповів усім присутнім про те, як модернізувалася лікарня та які послуги наразі доступні. За останні три роки відбулося оновлення діагностичного центру, відбулася реконструкція на 50 мільйонів гривень. І зараз маємо досить сучасний діагностичний центр, який нічим не уступається приватним центрам. Також відбулося відкриття дитячої консультації на базі діагностичного центру. Раніше наша лікарня не займалася дітьми, була і є обласна дитяча лікарня, але зараз для того, щоб була конкуренція, для того, щоб покращувалася доступність, покращувалася якість надання послуг, відповідно, ми відкрили дитячу консультацію на базі нашої лікарні. Громадяни мали можливість задати питання, що турбують особисто їх. Питання таке, чи є заключені якісь договори з Одеським інститутом офтальмології про те, щоб лікуватися і надавати послуги з протезування? Це перше питання. А друге питання, чи відкритий денний стаціонар в поліклініці? Бо дуже багатьом треба крапельниці, якщо ставити крапельницю вдома, це коштує 200 гривень. У формі діалогу керівник підприємства відповів на питання, що турбують пацієнтів та про програми, які наразі діють. Таке поняття, як доказова медицина, яка каже, яка доводить, які ліки є ефективні, які неефективні. І більшість ліків, які ми звикли капати, це ліки, які неефективні, вони не мають ефекту. Ви їх купуєте, збагачуєте фармфірми. Ми докладаємо зусиль, щоб лікарі переформатовувалися на європейський лад, на європейський рівень, на доказові протоколи. І працювали інакше, працювали по-новому. Як анонсувалося раніше, сьогодні на зустрічі мали обговорити і питання тарифів на водопостачання та водовідведення. Проте з невідомих причин цю тему обговорювати не стали. Сподіваємося, що влада все ж почує громадян та відповість на усі наболілі питання, а не лише на ті, на яких у них є чіткі відповіді.